Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». 5 листопада співробітники управління Укртрансбезпеки спільно з патрульною поліцією затримали колону вантажівок, вага яких значно перевищувала норму. Проте, наскільки ефективні габаритно-вагові комплекси у справі захисту доріг, чим небезпечні для доріг авто з понаднормовою вагою, говоримо з нашим сьогоднішнім гостем. Олександр Горенюк, заступник начальника управління Укртрансбезпеки в Миколаївській області. Вітаю. Працюємо в прямому ефірі. Телефон студії незмінний 76-92-33. Якщо є запитання, побажання, будь ласка, у вас є близько 25 хвилин. Отже, Олександре, на сторінці вашого управління у Facebook повідомлено, що авто належить товариству з обмеженою відповідальністю СПМК-17, це одеська фірма, стосовно якої протягом 2018-2019 років були виписані штрафи за подібні порушення на суму понад 400 тисяч євро. І станом на момент затримання вантажівок за нове порушення жодної копійки чи євроценту з цієї суми не було сплачено. Отже, перше моє запитання, як працює і чи працює система оплати штрафів? Доброго дня всім присутнім і телеглядачам. На жаль, СПМК-17 – фірма, яка зареєстрована в Одеській області. Ми можемо приймати рішення до перевізників, які зареєстровані в Миколаївській області. Ну, так законом прописано. На сьогоднішній день ми повідправляли всі матеріали до прокуратури на добровільну сплату спочатку фірмі ТОВ СПМК-17, а потім повідправляємо на прокуратуру Одеської області до примусового стягнення даних штрафів. На жаль, на сьогоднішній день поки що відповіді нема. Ну, я не знаю, може і працюють вони з ними, може ні, я не можу підтверджувати якісь тут. Це мої догадки. Територіальний принцип теж у цьому спрацює. А чи є приклади несплати по фірмах, які зареєстровані в Миколаєві, Миколаївській області? Ігнорують також є фірми, але прокуратура Миколаївської області працюють, подають до суду. У нас зараз дуже-дуже багато матеріалів в судових рішеннях, які ми чекаємо на вирок суду. Тобто позиваються до суду, так, прокуратура, тих, кого ви штрафуєте? Так, тих, кому ви штрафували, які вони добровільно не сплатили штрафні санкції. Ми подаємо листи до прокуратури і спільно з прокуратурою подаємо до суду для примусового стягнення боржника цього штрафу до державного бюджету України. Як, в принципі, формується штраф? З чого він складається, як розраховується? За перевантаження дві штрафних санкції. Це перша штрафна санкція. По формулі вичитується кілометраж, який порушник проїхав з понад вагою. Виходячи з документів, які у нього. Так, він їде обов'язково товаро-транспортна накладна. Товаро-транспортній накладної вказаний маршрут руху. З пункту А в пункт Б він везе вантаж. Ми зважуємо, виявляємо перевантаження і насчитує йому те, що він вже проїхав цією дорогою з пункту А в пункт Б, формула нарахування, і вона нараховує штраф в євро за те, що порушник вже проїхав і порушив полотно дороги. Наніс йому якийсь там... Тобто вже певну шкоду. Шкоду в цій дорозі. Другий штраф викладається в... за порушення закону України про автомобільний транспорт, відповідальність за що передбачена статтєю 60 цього закону. Раніше це було 1700 гривень, зараз закони змінила влада, змінила жорсткі умови і збільшила штрафні санкції. За перевантаження від 5 до 10% йде 8,5 тисяч гривень штрафна санкція, від 10 до 20 17 тисяч гривень штрафна санкція, а з вище 20% вже 34 тисячі гривень штрафна санкція за порушення. За те, що водій, власник свідомо взяв і перевіз вантаж, порушуючи закон України. Оця сума понад 400 тисяч євро – це максимум, який нарахований по одній фірмі? Так, в Миколаєві це максимум. Так. Максимум. Це за два роки. Це за два роки, це 18-19 роки, це така фірма заробила і таку собі штрафну санкцію. Також 5 листопада на вашій сторінці в Facebook сказано, що, цитую, після обіду на пункт вагового контролю завітали власник зазначеного підприємства із групою невідомих чоловіків. Після тривалої напруженої розмови з інспекторами, представники фірми шляхом обману забрали свідоцтво про реєстрацію затриманих транспортних засобів та, власне, самі вантажівки. Проте незабаром надали квитанції про сплату
плату за проїзд з перевищенням вагових норм, нарахованих зранку 5.11.19 після проходження габаритно-вагового контролю. Кінець цитати. Ми намагалися сьогодні дізнатися думку щодо подій у представників ТОВ СПМК-17. Єдиний сайт, на якому знайшли телефони цього підприємства UA Region. Але дзвінки на номери, які там вказані, що начебто належить цій компанії, ні до чого не призвели. Один з них відключений, по-другому, навіть гудків не було, одразу вимикається телефон. Тим не менш, ми готові надати слово представнику ТОВ СПМК-17, щоб дізнатися про їх бачення подій 5 листопада і поцікавитись долею штрафів, виписаних щодо наднормово завантажених машин. Отже, Олександр, виходить, що фірма заплатила тільки за те порушення, яке було зафіксоване безпосередньо 5 листопада. 5 листопада, так. Яка там сума була, пам'ятаєте? Десь близько 200 тисяч гривень. Угу. А як бути з цими 400 тисячами євро? Зараз ми будемо ще раз подавати листи до прокуратури Одеської області. Ну, вже будемо просити там додати відповідь, що було, ну, яка була реакція на ті раніше надіслані нами листи і всі ці нарахування, ті, що ми надсилали, ну, будемо в юридичному такому просторі займатися цим питанням. Угу. При зустрічі до мене ж 5 числа також приїхав цей представник, власник компанії «Арайк». Питався зі мною якось домовити, щоб я відпустив вантажівки, тому що в вантажівок знаходилось 150 тонн асфальту, і вони везли його. Згідно, там були двоє документів. Одні документи були на Херсон, на будівництво дороги, другі були документи на Баштанку, нашу область. Цей асфальт, він повинен протягом 4 годин покластися на дорогу. Так як ми їх затримали до, ну вже знаєте, ну, наших хлопців, у мене вже не вистачає сил з ними боротися, ми їх штрафуємо. Відпускаємо, тому що входимо в ситуацію, що це асфальт, і вони набрали вже 409 тисяч гривень штрафних санкцій. Ми набралися смілості, зупинили, і от призвело до того, що приїхали і керівництво, і приїхали на ГВК. Спочатку вони приїхали до мене, питалися умовити мене, щоб я відпустив машини під чесне слово власника, що він заплатить ці квитанції. Я кажу, я, може, поважаю ваше чесне слово, ну, будь ласка, дайте мені квитанції. Потім ми відпустимо, перегрузіть вантаж понад, ну, понад норми в другу машину і, будь ласка, їдьте. Все, в них не вийшла розмова зі мною, вони поїхали на габаритно-ваговий контроль, де підійшли до хлопців. У мене було моїх два працівника Національної поліції, які зупиняли транспортні засоби і здійснювали такий громадський контроль, да, щоб не було там ніяких правопорушень. Я, до речі, ми сьогодні теж намагалися отримати коментар від представника патрульної поліції, але якось не зміг зв'язатися прес-секретар Віталій Душко із керівником, і нема коментаря, але ну, ви постійно співпрацюєте. Вони відпрацювали. Ну, знаєте, як ситуація, приїхали 10 осіб спортивного телосложення з пістолета, з оружієм, приїхали туди, юрист, надайте, будь ласка, документи. Поки наші хлопці видавали довідки про зважування, де нарахування було здійснено нарахування, самі ці штрафи, ознайомлювали техпаспорта. І з цими довідками, коли ми не видавали водіям, ознайомили, ну, зникли техпаспорта. Ми не збиралися видавати техпаспорта до сплати. І якось юристи і ці всі говорили хлопців всіх. Потім, коли вони почали, там пройшло там 20-30 хвилин, вони почали формувати документи, вони замітили, що пропали техпаспорта. Зразу підняли поліцію, зразу ми почали шукати ці дані транспортні засоби, які поїхали з місця пригоди. Ну, вони сказали, що вони поїхали платити штрафи. Документи в нас, ми знаємо, що вони нікуди не дінуться. Ну, потім, коли вже ми зупинили транспортні засоби, догнали Нацполіцію, дякую Нацполіції, що включилася. І зразу там, через півгодини нам вже предоставили, скинули на електронну адресу всі ці квитанції про сплату транспорту, ну, про сплату цих нарахувань в євро. 200 тисяч гривень. Угу. До речі, за процедурою, якщо ви зафіксували факт понаднормової ваги, далі машина може поїхати тільки тоді, якщо вони відвантажать? Дивіться, наднормове. Чи відпускаєте? Якщо водій або власник не бажає, виявляє, щоб ми йому дочитали нарахування до кінця,
пункту, то ми йому нашитимо не до пункту зваження, а до пункту розвантаження. Ми йому прошитуємо весь кілометраж. Це вже йде як плата за дорогу, щоб понад вагою. Це така індульгенція наперед виходить. Так, тобто платимо за те, що вони ще не зробили, але так, вони просчитайте нам до кінця, і ми поїдемо далі. Ті, хто не згоден, будь ласка, ми считаємо до точки зважування, приганяють другий автомобіль, перевантажують вантаж, усовують порушення, їдуть далі. Розуміло. Також на вашій сторінці у Фейсбук була інформація про те, що впродовж 9 місяців Укртрансбезпекою області нараховано майже 600 тисяч євро плати за проїзд, а сума адміністративно-господарських штрафів склала понад 350 тисяч гривень. Це про те, що ми говорили, дві різні статті стягнень. Більше про це дізнавалися минулого місяця наші колеги зі служби новин Катерина Максименко та Сергій Коропятник. Будь ласка, відеосюжет. 9.28 – пункт габаритно-вагового контролю, що розташований поблизу села Гур'ївка в бік Миколаєва. На ваги заїздить вантажівка фірми СПМК-17. Водій перевозить асфальт, прилад фіксує перевантаження. Спілкуватись з журналістами водій не став. Даний водій намагався уникнути зважування, об'їхавши нас полем, де був зупинений мною і запрошений на габаритно-ваговий комплекс. Перевантаження на 3 тонни 950 кілограмів. Допустима норма – 40 тонн. Маршрут водія почався в Мегії, тож з перевантаженням чоловік проїхав 220 кілометрів дорогами Миколаївщини. Сума штрафу склала понад 3 тисячі євро. Попри перевантажену машину, водій поїхав, не відхиляючись від маршруту. В Білозерку Херсонської області, де будують дорогу. 11 вересня Верховна Рада розглянула та прийняла в першому читанні законопроєкт номер 1047, який запроваджує можливість фіксації в автоматичному режимі. Поки в Миколаївській області таких систем немає. Водії фірми СПМК-17 на ваговий комплекс приїхали без номерних знаків. Дві вантажівки з інтервалом в 10 хвилин. На камеру не говорять, поліцейським пояснили, в одного вкрали номер, в іншого на перереєстрації. Отже, три фури за одну годину з перевантаженням. В СПМК-17 складені матеріали за перегруз. Сума штрафу складає 2981 євро, а також 1700 за відсутствие дозволу. 1700 гривень за відсутствие дозволу. От. Матеріали будуть направлятися на фірму. Так. Вони зареєстровані в Одеській області. Ми до них приймати рішення ніякі не можемо, тому що ми приймаємо рішення тільки на перевізників, які зареєстровані в області. На сьогоднішній день до таких перевізників, як Дурлідер, да, СПМК-17, ми відправляємо до прокуратури Одеської області всі матеріали, щоб вони подавали в суд до примусового стягнення до державного бюджету ці штрафні санкції. Я вам приведу приклад, що за вересень місяць, чисто за вересень місяць, ми на дану кампанію склали матеріалів нарахування заплати за проїзд нашими дорогами десь біля 90 тисяч євро. Зараз на Миколаївщині 9 майданчиків для ГВК та 4 спеціальних авто. Ще один автомобіль на балансі служби автомобільних доріг. Про присутність представників Укртрансбезпеки і поліції на ГВК водії сповіщають один одного в закритій групі, яка налічує понад 11 тисяч користувачів. За умов анонімності журналістам цю групу показує один з водіїв. 19% доріг Миколаївщини, а саме 900 кілометрів, повністю зруйновані. Про це йшлось на сесії облради 10 вересня, коли депутати визнали стан доріг критичним. Зокрема, ділянок траси Н-14 та Н-11. Ми звернули службу автомобільних доріг Миколаївської області щодо фінансування ремонтних робіт протягом року та здійснення перевірок на ГВК. Телефоном прес-секретарка служби Руслана Нанівська каже, керівництво у відрядженні коментуватимуть згодом. Тема дня в прямому ефірі. До речі, виникло в мене запитання, а чому штраф за пошкоджену дорогу нараховується в євро? Це якась європейська практика? Да, європейська практика, є постанова 879, яка від 2006 року. Там прописано, і так є формула, яка насчитує ці штрафні санкції в євро. Тобто просто при оплаті скопійовані якісь принципи, так? Так, ну коли перевізник оплачує то він оплачує в гривнах по курсу на той день, коли він поплачує. Угу. Тобто це умовна одиниця. Так.
Чим саме шкодить машина із понаднормовим вантажем технічно? Поясніть нам. Дивіться, ну, якщо вона йде з общим перегрузом, да, 60-70 тонн, ну, від 50 до 70 тонн, є такі унікали, норма 40? Які... Норма 40, да. То ми це бачимо от колійність, да, на асфальті виходить. Особливо літом, коли температура повітря перевищує. І за Новою Одесою тільки за Новою виїжджаєш? Одесою, так. Навантаження на вісь, якщо йде сильне навантаження на вісь більш 2-3 тонн, то на ямочність. Яма, і на, воно вісь і вибиває далі яму. Тобто конкретна точка, да. Там, де тиск найбільше. Так. Ну, і навантаження на вісь йде на мостові сооруження, також дуже велику несуть вред такий навантаженість. Ну, за цією логікою, влітку, зрозуміло, більша шкода, так? Так. В більш холодну пору менше. Ну, зимою, чи якось це враховується, коли штрафи виписують? Ні, не враховується. Ще більше шкоди влітку. Да. Тобто утворюються колії і просто руйнуються. Руйнуються аж до основи, і воно в основу вижимає, виходить асфальт, лопає, попадає туди влага, виходить вже все наружу, і потім у нас такі, що дорог нема. Чи є фірми, чиї машини частіше ловити з понаднормовою вагою? Ну, злісні порушники. То, ну. Це то, що такі фірми, які будують дороги. Да? Оце одна з таких фірм, яка постійно порушує понад общої маси норму, да? Перевищує. Ну, ви про то ВСПМК 17, так, да. Про що йшлося спочатку. Другі фірми, які возять от щебінь, вони 90% почали возити в нормі. Я їм пообіцяв, що якщо, я розумію, що десь є недоробка в законодавстві, тому що сипучий груз має свойство двигатись по кузову, так? І якщо він везе навіть 39 вага на вісь. Так, так, да. Якщо він веде 39-40 тонн, він десь пішов на підйом, пішло весь навантаження на тройну встроєну вісь. Якщо він притормозив, пішло на ведучу вісь. І буває розбіжність там нагрузка на вісь там до тонни, 700-800 кілограм. І коли я прийшов сюди виконувати обов'язки, я переговорив з перевізниками, вони кажуть, ну нас все одно штрафують. Я кажу, чому? Ну тому що ми веземо 50 тонн, нам виписують 200-300 євро штрафну санкцію. Що ми веземо 40 тонн, ну у нас це пішло гулять, і нам все одно виписують 200-300 євро штрафну санкцію. Ми договорилися от на цьому ГВК, тоді зібралися всі перевізники, і я їм пообіцяв, що я не буду оформляти тих по осям, які будуть возити в нормі 40 тонн. Якщо це контейнеровоз, там буде 44. Я вам скажу чесно, що відсотків 70-80 на сьогоднішній день працює вантажівок, так і працює. Везуть в норму, ми пообіцяли їх не трогати по осям, ми їх не трогаємо, і вони возять норму. І дякую цим перевізникам, які це дотримуються свого слова. Як би ви оцінили, наскільки ефективно сьогодні працюють габаритно-вагові комплекси на Миколаївщині? Дуже неефективно, тому що нема в нас інспекторів, якими ми би могли забезпечити всі вагові комплекси. На сьогоднішній день у нас є 5 в області в цілодобовому режимі. На роботу одного комплексу в цілодобовому режимі мені потрібно 8 інспекторів. На сьогоднішній день у мене 6 інспекторів, які здійснюють такий габаритно-ваговий контроль за пасажирськими перевезеннями, за електротранспортом, і всі покладені на нас обов'язки. 8 на добу – це двоє по 4 зміни? Так. Ну, там хто десь в відпустку піде. По 6 годин? Так. По дві особи повинно працювати. Тобто працюють вони цілодобово? Стараємося працювати цілодобово, де не під нас не виходить, ми знімаємо, ну, згідно плаваючого графіка, сьогодні там, завтра там, послезавтра там, неожиданий ефект такий, внезапно неожиданий для перевізників. Ми дивимося, де найбільше йдуть потоки, і туди ми виставляємо ГВК. Це ви готові говорити зараз про мобільні комплекси? А в нас нема в Миколаївській області ні одного стаціонарного комплексу ГВК. Мобільний може працювати під дощем? Як? Під дощем, під час дощу. Якщо дуже маленький дощ, то ми працюємо. Якщо вже йде хороший дощ, ми не можемо працювати, тому що не приспособлена електроніка. І що тоді, якщо зустрічається машина, котру варто перевірити? Ми працюємо в документальному контролі. Ну, на жаль, водії виписують підробні товаротранспортні накладні. Вони зараз нічим не передбачені. Ну, контролювати ми їх не можемо на предмет підробки. Я зараз скажу так коротко, що на сьогодні сьогоднішнім днем я працюю з двома народними депутатами, Максим Дирдіним і Ігорем Негулєвським, з губернатором
Стадніком Олександром Васильовичем щодо змін в законодавстві. Ми подали пропозиції, і щоб наших співробітників Укртрансбезпеки в Миколаївській області допустили в частні порти, там, де приймають зерно. Щоб ми зайшли, вони все одно зважують це зерно, кожен транспортний засіб для того, що приймають. На сьогоднішній день порти не хочуть нас допускати. Я зараз піднімаю питання з народними депутатами, з головою області, для того, щоб вирішити питання, щоб наші працівники були. Повірте, якщо ми зайдемо в порти, за неділю не один транспортний засіб, який буде їхати в цей порт, він не буде вести понад норму. Ви маєте на увазі, що більшість авто прямують саме туди? Ну, крім тих, котрі, наприклад, проблема... це СПМК 17, вони на дорозі працюють. То ми вже будемо працювати з такими щебень, ми знаємо, куди вони возять, звідки вони возять. Буде бригада працювати на дорозі, та що буде перевіряти другі перевезення. А зернові культури... Проблема Миколаївської області – 6 портів. 6 портів, які зернові культури приймають. І в цих 6 портів 80% транспорту йде сюди, в Миколаївській області. В межах міста. Так. Ви зверталися до портовиків? Вам відмовляли? Так. Офіційно? Офіційно. Листи є, де нам надають відповідь, що вони нас не допустять. Це їхня власна територія, вони там, власне, займаються бізнесом, і вони нас туди не допустять. Якщо буде вказівка портовикам прийняти якесь рішення, да, розпорядження, якщо вони нас туди пустять, і повірте, результат буде за тиждень. Ну, а як ви гадаєте, чому вони не пускають, чому це їм не вигідно? Я не можу їм гадати. Їм легше прийняти зараз машину. Ну, їм, зрозуміло, їм легше прийняти 10 фур з перевантаженням і загрузити більш все судно, яке прийшло, чим це буде очередь 20-30 фур грузових транспортних засобів стояти і приймати. А оцей випадок, він дійсно стався, коли ваги зламалися на в'їзді? Так, да, це було ще в 16-му році, да, це такий перевізник. На сьогоднішній день він також робить. Ми його раз піймали в цьому році. Це був термінал Ніболона? Це було на Ніболоні, да, Миколаїві. Безпосередньо термінал на території порту Чорного судоводінного заводу. Ми перевіряли цього перевізника, піймали, так же, як я говорю, такою раптовою перевіркою в місті Южноукраїнське, де розложили ваги, він їхав, ми їх одразу зупинили. 76 тонн у нього була вага обща, ми його оформили, далі не пускали. Ну, ми також, він сутки стояв, поки ми стояли. І це зерно? Зерно. А як він поставив вагон? Ну, ви не бачили його транспортні засоби? В нього там причеп, як залізничний вагон. Угу. Він 60 тонн, мабуть, туди тільки. Це хто перевіз? ФОП Шевченка. Ну, ви вже сказали, що вам не вистачає людей. Якось намагались вирішити це питання для того, щоб поставити більше комплексів, забезпечити роботу цих? Знаєте, на жаль, що є постанова, яка ограничує чисельність наших працівників, не то, що в Миколаївській області, а взагалі в Укртрансбезпеці. Ми також зараз звертаємося до народних депутатів для того, щоб виходити з пропозицією збільшити кількість працівників, які могли б забезпечувати. Нам би хоча б 45 осіб, інспекторів, і ми в області навели порядок. А скільки зараз є? Ну, 6, які щоденно працюють. Хто в відпустці, хто на лікарняному. Так, 8. Ну, я беру 6 інспекторів, які щоденно знаходяться на лінії. У цій пропозиції щодо змін законодавчих, щодо можливості зайти на територію порту, на якій стадії? Ви опрацьовуєте звернення? Чи вже працюємо з депутатами, вже я зробив також презентацію, надав її губернатору, вже надаю її і депутатам для ознайомлення, і будемо зараз піднімати питання, і, я так думаю, в Верховній Раді. Ви знаєте, що це процес дуже довгий, тому дуже я питаю, на якій стадії ви знаєте, зараз, дуже довгий. Ну, перше питання, першочергове питання я ставлю, щоб наших інспекторів запустили в порти. Усі порти, часне і нечасне. Я маю на увазі, що процес тривалий, дуже тривалий процес прийняття такого рішення через Верховну Раду. Тому, якщо ви вже звернулися, то значить вже звернулися. А чому саме ці або тільки ці два депутати? Більше ні з ким не говорили? Ну, це ініціатива? Ні, це їх ініціатива, і вони більше втручаються в проблему дорог, в проблему габаритно-вагового комплексу. Ми більш з ними працюємо, і я якось з ними працюю в цьому напрямку. Ну, у депутата Неголевського також є свій автопарк. Ну, ми раз з ним познайомилися, я не знав, що в нього цей є автопарк, я не знаю, є він в нього чи не є, але з средств масової інформації, коли ми перевірили транспортний засіб,
Но ми, скажу чесно, що ми їздили туди вже 2 чи 3 рази, то всі автомобілі даної фірми заїжджають на ваги. Ми ще, да, ося є, я як обіцяв, я ося не трогаю. Ну це сипучий груз. Він має дисциплінувати інших. Ну він, Ігор знаходиться зараз, він же ж депутат, і він возглавляє підкомітет транспортний, і він бачить тепер всі проблеми в законодавстві, і зараз нам легше буде, що він це бачить і якось буде продовжувати там далі міняти законодавство в лучшу сторону, щоб предотвращати це вже на рівні законів. Дякую, Олександре, за цю бесіду. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.